У Луганську півтора року злочинне угруповання оформлювало липові пенсії. В групу входило п'ятеро спільників, серед них двоє співробітників пенсійного фонду. Вони розшукували тих, хто був не проти отримати більшу пенсію або певні пільги. І за оформлення документів брали по 5 тисяч доларів. Папери готували за 10 днів. Саме під час оплати таких послуг правоохоронці і затримали спритників. В момент задержання було проведено більше 10 обысков. Были изъяты деньги, трудовые книжки, документы, штампы, печати и другие вещественные доказательства. Данной преступной группы был нанесен ущерб бюджету государства более 500 тысяч гривен. Однако в процессе расследования данный ущерб был полностью возмещен государством. Цю справу вже передали до суду. Обвинуваченим загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.